Музею бути, бо ворога не під силу знищити. Історія. І хоч дикунський обстріл рашистів у новорічну ніч зруйнував у Білогорщі штаб-квартиру Романа Шухевича разом з Криївкою, унікальна експозиція та фонди таки збереглися. Принаймні, більшу їх частину встигли сховати у безпечному місці ще на початку повномасштабного вторгнення. По наслідках пожежі, спричиненої вибухом, втрачено 16 пам'яток. 16 пам'яток, які відносилися до Музейного фонду України. Інша справа, що було багато пам'яток з науково-допоміжного фонду. Це не є Музейний фонд України, вони не мають якоїсь спеціальної такої цінності. Це були муляжі, це були копії документів. Тобто відсотково від того, що було першопочатково і до того, що втрачено, відсоток мізерний. Минув тиждень після атаки, і чиновники разом з науковцями думають, як відновити музей. А завдання це не з простих, адже серед уламків треба знайти безцінні історичні артефакти та поновити їх вже у новій будівлі. Об'єкт зв'язаний з історією, з постаттю самого Шухевича. Тут була Криївка, тут був слід від кулі, яка була випущена. Тобто ми маємо конкретні артефакти, маємо конкретну локацію, яка дуже зв'язана з історичними подіями. Тому ми хочемо максимально з цього зберегти, що можна відтворити в нових формах, але, власне, тут не є місце для якогось триповерхового гігантського музею. Це має бути делікатний об'єкт, який пасуватиме до середовища. Коли ж з'явиться відновлений музей і хто над ним працюватиме? У міській раді вирішили, що шанс долучитися дадуть кожному охочому архітектору. І не лише з України. І для цього оголосять міжнародний конкурс, який стартує вже у лютому. Сам конкурс з лютого буде тривати десь порядка 2 місяці. Потім вироблення проєкту, а коли вже буде проєкт, тоді ж ми будемо розуміти, скільки коштів нам потрібно для відновлювальних робіт. Він, звичайно, буде враховувати автентику, яка тут є, це дуже важливо, але також буде і модерний підхід, тому що треба зробити нормальний захід для людей з інвалідністю, щоб людина на кріслі колісному могла заїхати. Саму реалізацію проєкту, який переможе, чиновники хочуть почати вже після нашої перемоги у війні з рашистами. Євгенія Полікарпова, Правда тут, Львів.